Всем привет, доброе утро. Сегодня суббота, на работе и с самого утра ще не успів приїхати на роботу. Уже притягнули, так сказать, сварочный аппарат инверторный нового поколения, так сказать, САП 260N Дніпро М. Нова модель. У мене самому дома Дніпро М, но у мене 250-ка, габаритами менше. И сейчас вам покажу сам сварочный аппарат. Здесь регулятор тока, індикатор, зелений індикатор, це у нас ровер, ну, сеть показує, це перегрів или неполадка, короче. Два виходи плюс-мінус на кабеля. Що у нас тут ще є? Включення сети, шнурок, вентилятор. Все, як обычный стандартний сварочний апарат. Правда, кнопка заїдає. Ну, як завжди, прогорає. Хренові кнопки. Прогорають контакти, прилипають або плавляться, коротше, від нагрузки. Ну, ще ця сварка не чувствувала всю мощність до 250 ампер. І що мені тут удивило, що тут здоровий корпус, маленька плата. У мене на 250 Дніпровській повністю плата на весь корпус іде. І більш, так сказати, качественно зроблена. Тут уже починаю шивпотреб сделанный. Видно, тут диодный мост сетевый стоит уже на радиаторе. Извиняюсь за качество видео. Стенка для лучшего охлаждения, силовых транзисторов, диодного моста и выходные диодные мосты. Ну, стандарт. Катушка, сам трансформатор. Тут все в імпульсному режимі, так сказати, неполадка. Пожалувалися, що при роботі, при сварці током б'ється. Я думав спочатку там б'ється самі там щупи, там крокодил или держак для електродів. Оказалося, що на корпусі фаза имеется. Я проверил обычным индикатором, без тестера, на корпус и на 0 до щитка. Получается, у нас там чисто 220-230 вольт. И да, получается, на входе через диодный мост должны два конденсатора стоять, так сказать, шунтирующих. Если я правильно выразился, если неправильно, поправте в комментариях. І, походу, один з них нафазний пробитий. Попробувати переставити вилку містами. Переставити вилку містами. І буде фаза чи не буде. Ну, коротше, прийдеться по-любому розбирати і дивитися, прозванювати кондьори или что-то другое пробите. Ну, я думаю, кнопка и кабель не пробиты, это что-то связано с платой. Где-то пробито. Если переключить заземление, я уверен, что, скорее всего, автомат выбьет. Потому что чисто 220 вольт. Чи 220, чи 240, як там положено по стандарту. Не знаю, получится в мене сразу снять відео, щоб і розборки, чи не розборки. Тут багато чого розбирати. Ну, заземлення, походу, оце вони і є конденсатори. Оці голубенькі стоять. Їх прозвонить. Тут навіть плати не знімаються. У мене знімаються всі плати, а тут хрен все запаяно. Хрен проверишь, короче. Сейчас я прозвоню. Блин, снимаю на телефон, извиняюсь. Хреновое качество видео. Ладно, сейчас, секундочку. Може так буде видно. Сейчас у мене є мультиметр, можна прозвонити. Заряженный. Сейчас проверим заземляющий провод, что на вилку йде. І з кожного провода. Нічого. Нічого. Це замкнуто. Значить, що-то пробивав все-таки. Непонятно. Или вилка, или хрен. Ну, заземляющий провод це точно. Сейчас попробуем вилку поменять, а потом
Подивимося, що буде далі. Так, тут така вилка, 15 гривень стоїть пластмаса. Може і мощніше було, пацаны, зараз ми так зробимо. Откручуємо вилку повністю. Все-таки сварка нагрузка буде, конечно, вилки будуть плавитися. Блін, десь болт слава. Опа, отвертку меншу. Крестообразно возьму. Сейчас поменяем вилочку, проверим, буде фаза чи ні. Заземляющий. І заземляющий поставимо. Тоже як все положено. Беремо цю дерьмо. Откусуємо нахрен. Може причина вилки. Беремо такі Стенлі, щоб ізоляцію знімати. Зараз попробуємо знімати Стенлі. О, знімає. Жесть. Короткі провода надо було більше. Стенлі. Удобна штука. І быстро. Опа. Тепер що ми робимо? Тепер беремо наконечник і гільзатор. Беремо такий гільзатор. Саме більше до 6 мм. І наконечник. Що-то упало. Так, дальше берем наконечники. 3 штуки. Фаза 0 заземления. Берем провод. Тут много жирный. Затягиваем. І беремо такий гільзатор. Щоб поближче показати. Вставляємо. І запресовуємо. Сейчас, секунду. Хорошо надо. Ну, вроде бы даже. И так все остальные провода. Что-то. Конечно, инструмент под рукой это хорошо. Что мне реализатор цены нравится. Так, перфазно. Все, держится. Тепер я буду вилку збирати. Ну, я думаю, це не інтересно. Всі вміють вилки збирати. Почему я обжимаю? Я казав, тут нагрузка буде на сварку. Даже оце, а ні, залазить, думаю, не залізе. Щось болти тут хреново. Блін. Це забалакався і забув ставити тут. Зараз би скрутив би. Ладно, сейчас я вилку поставлю. Тоді перевіримо. Пришлось вилку другу. Там болт злизався. Сейчас включаємо, попробуємо фазу. Надо присунуть сюда.
Короче, тумба цієї сварки. Надо причина. Якась релюшка, клац, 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 клац. Якась хрень. Клацай, клацай, клацай. Ладно, будем причину шукать, а потом, если что, включусь. Так, открутив я защитный провод заземления. Оказалось, что все-таки ДРЛюшка включает сварку. Вот она. Сейчас я вам покажу еще раз. Ось. А ось провода. Це у нас от шнурка сети іде, а ось іде заземляючий. І походу фаза от через цю хрень іде. Короче, надо заземляшку хлопцам делать. Это есть заземление, надо заземление ставить. Так, не знаю, надо сейчас посоветоваться. Заземляшку делать. Яку-то. Отдельно. Походу тут конденсаторы пробыти, блин. Попробовать выкусать эти конденсаторы сетеві. Фазний нульовий. Десь один пробитий. Ладно, сейчас будем разбираться. Так, сварку я зібрав. Причина пробивки на пробивки фази на корпус являється на вході два конденсатора. Там стоїть таких керамічних, чи як він там називається, голубих. І провод сварки виходить фаза 0 заземлення темно-зелений. Зараз у мене заземлення тут немає віддільно від нуля. Зараз я їх скрутю в місті синій, голубий і жовто-зелений. І до нуля. А цей попробуємо виб'є. Якщо автомат виб'є, значить причина есть, придется разбирать, короче. Сварка хорошая, но у нас просто не везде заземление есть. Придется отдельно переноску делать из заземлением. Трехжильный провод или четырехжильный брать. Ладно, поехали. Сейчас я переключу. Так, не рекомендую так делать, как я делаю. Сейчас мы с помощью пускателя включаем сеть. Я его переключил. О, тепер фазу перевіряю. Немає. Заебись. Надо тепер заземление делать. И на вилке, и на розетках, везде. Заебись. Ну все. На сьогодні ремонт окончен. Сейчас вилку поставлю з заземленням. Піду до них переноску зроблю з заземленням. І все, щоб було. На сьогодні пока. До свидания. До следующего интересного видео. Простите, что я полностью ремонт снимаю. Ну, так надо быстро сделать. Ладно, пока.